Але Василь Верховинець – це та постать, яка вплітала національну культуру і у світовий контекст. Бо іноді кажуть, та от давайте творити світові шедеври, світові зразки, а ви там уже десь застрягли у якихось століттях там далеко назад. Але от лише один приклад, 1935 рік, коли Україна, український триколінний гопак переміг на міжнародному конкурсі планетарному, коли весь світ аплодував українцям, коли американська і британська преса писала, що це вражаючий танець, який показали українці. Хіба це не вплітання української національної культури у світовий контекст?